Вже четвертий рік поспіль Тернопільський благодійний фонд «Карітас» з благословіння архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кир Василія Семенюка проводить реколекції. Духовні науки виголошуватимуть і цього року. Ці реколекції будуть присвячені темі служіння, так як особливо в теперішній час це є дуже важливо. Бо бачимо, що обставини, які складаються в житті, деколи змушують тих людей, навіть які і не уявляли, і обставини є заохотою до такого служіння, як волонтаріат, чи допомога людям у потребі різносторонній. Розпочнуться реколекції в Тернопільському благодійному фонді «Карітас», що на вулиці Замонастирська, 1 у Тернополі, в середу 11 березня. Провадитиме духовні науки настоятель храму Матері Божої Неустанної Помочі отець Мирон Шевчук. Реколекції розпочнуться 11 березня о 14 годині в приміщенні Тернопільського благодійного фонду «Карітас» у нашій капличці Святого Вінкентія. Закінчення реколекції буде 13 березня у п'ятниці до обіду до 14 години. Хотіло б ще запросити як і працівників, також і наших добродіїв, жертводавців, а також і людей, які би були раді побути впродовж цих трьох днів з нами.